Це жителька села Грузьке Надія Зосімова. Жінці 63 роки. Вона на пенсії, продовжує працювати медсестрою у Кропивницькому. Розповідає, з початку карантину відмінили маршрутку села до міста. На другу зміну на роботу виїздить з дому на велосипеді об 11 годині. Як ходили маршрутки, як було сообщення, то в 11:30 звідси відправляється маршрутка. От нею я добираюся, там пересаджуюсь на міський транспорт, на міську маршрутку. Нею вже доїжджаю з запасом минут 20, трошки накладно, тому що більше трачу на проїзд часу фізично важче. На велосипеді їздить у медичних рукавицях. Поки їде, розповідає про роботу. Від медпрацівників дуже багато чого залежить. Ми їдемо не просто виконуємо, а ми перше дзвіно, яке контактує з хворими. Я в перчатках їздю, в будь-який момент, знаєте, хочеться чисті руки мати. У мене є для обробки рідина, то беру з собою, наливаю з дозатором. І собі обробила руки, тому що іноді хочеться там підняти маску і там, допустим, і чихнеш. Нагору, говорить, їхати важко, велосипед котить. Каже, йому років 40. Коли почала їздити так на роботу, боліли м'язи. А зараз нічого, байдуже. Знаєте, іноді навіть їду, якщо произвольно є в запасі, время, то я ще їду, ще якісь пісні співаю, воно мені облегчає дихання, не так задихаюся. Іноді аж волком забить хочеться, не то, що там заспівати оцього велосипеда, оцієї дороги. А дорога далі мчиться, пиліться, клубиться, а земля кругом дивиться, чужая земля. Ех, дороги. Такою польовою дорогою їде 3 кілометри до селища Нового. Каже, ввечері їхати страшно. Боюся я вовків та лисиць. Боюся. Кожній людині присущий страх. Беру з собою іноді хлібця якогось, оставляю, щоб задобрити їх, якщо вдруг. За годину долає 7 кілометрів у селищі Нове, залишає велосипед у знайомих і йде на автобус. Тепер пересаджуюсь. Транспорт на 274-й автобус. Людей небагато в це время. Утром дуже багато і ввечері дуже багато. Добратися дуже трудно. Але маю таку перепустку. І люди, якщо велика черга, то вже один раз я вже проїхала по цій перепустці. Уступають, бачу, що медпрацівник, їду на роботу. Вже як з роботи їде, я не користуюся цією перепусткою, я жду в черзі. О 13-й годині приходить до стоматологічної поліклініки. Тут медсестрою працює 42 роки. На дорогу до роботи витратила 2 години. Так їздитиме, поки триватиме карантин. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.